Синьо-жовті квіти і орнаменти традиційними українськими візерунками свалявські митці розмалювали залишки снарядів для благодійного аукціону в США. Це нас знайшли дівчата, дві жіночки, Людмила Кондря і Олена Фокс. Вони спитали, чи можемо ми зробити таку роботу. Дівчата потім сказали, що це буде відправлено в США, там буде благодійний аукціон в штаті Коннектикут, і потім будуть зібрані кошти і направлені на потреби ЗСУ. Розпис по металу робили акриловими фарбами у кольорах українського прапора. Тепер національні візерунки розквітають на залишках зброї, яка вже послугувала для захисту українців. Коли ти її розмальовуєш, вона вже нібито іншого сенсу набуває. Таке відчуття було трошки спочатку моторошно якось було від того, але потім ти розумієш, що зараз воно, в даний момент, вже будучи розмальоване, воно принесе користь інакшим чином. Чоловік ґрунтував, треба було це все привести в нормальний вигляд, обезжирити. Як це зробили, потім почали розписувати. Художники кажуть, що своїми малюнками перетворюють зброю на мистецтво. Вони нам привезли розмалювати для того, щоб ті набої мали вигляд вже як подарункового. Подарунок для волонтерів, які допомагають українській армії. Ми завжди відкриті для того, щоб допомагати, чим можемо. У свої малюнки митці вкладають частину своєї душі та сподіваються на те, що війна закінчиться нашою перемогою якомога швидше. Нам дуже сильно хотілося зробити з того щось живе, щось таке, що може не зрадувати, але якось переформатувати сам смисл того заряду. Тобто зробити з нього нагадування війни тої в Україні. Розмальовані залишки снарядів уже відправилися у США, де будуть продані на аукціоні, а всі вилучені кошти передадуть на потреби ЗСУ.